Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо, друзі. Телерадіопроєкт «Між нами» стартує на Суспільному Запоріжжя. Українське радіо Запоріжжя. З вами Елла Філонко, Юлія Сафронова. Добрий день. Вітаю вас. У Запоріжжі презентували соціальний різдвяний благодійний проєкт «Посмішка. Подаруй посмішку». Триватиме він до 6 січня, йдеться на сайті Запорізької обласної державної адміністрації. Які умови проєкту та хто може долучитися, як пов'язані Святий Миколай і Снігуронька, про це та інше ми будемо говорити і з нашими гостями далі, після того, як Юля нагадає наші координати. Друзі, долучайтеся до нас на Фейсбуці, є анонс програми, ви можете там залишати свої коментарі або запитання, можете дізнатися, що відбувається в студії, якщо ввімкнете YouTube або сайт zp.suspilne.media. Отож, відрекомендую наших гостей. Це Владислав Мороко, директор Департаменту культури, туризму, національності та релігії облдержадміністрації. Пане, вітаємо вас. І Дмитро Матюхін, керівник громадської організації «Міський центр допомоги». Теж вас вітаємо в нашій студії. Вітаю. Отже, пане Владиславе, перше питання, це, певно, буде до вас. Який головний меседж проєкту і на кого він взагалі розрахований? Доброго дня. Ще раз дуже приємно, що ви запросили саме з цього приводу. Напевне, трішки з історії, як з'явилася ця ідея. Є гарна організація, яка активно себе позиціонує як та, що працює з дітьми вже декілька років. Це організація під назвою «Світочима дітей». Ми спільно з ними робили ряд фестивалів, які присвячені і в основному розвитку дитини, допомозі дітям. І напередодні Нового року від цієї організації поступила така пропозиція. Вони розпочинають цю акцію і запропонували обласній державній адміністрації долучитися до цієї акції. Суть акції в умовах 2020 року, в умовах пандемії, подарувати свято дітям. Тому що те, що відбувається останні там, майже більше ніж півроку, доволі часто у дітей викликало запитання, чи буде взагалі Новий рік, чи будуть свята на Новий рік. І ми, як дорослі, які прекрасно розуміємо, що все, що відбувається погано в світі, це все ж таки організували ми. І дітям ми також можемо організувати, але організувати вже щось добре, щось гарне. Тому виникла ідея. Зрозуміло, що щороку ми дарували дітям свята, дарували подарунки, але тут пропозиція поступила нова. Подарунки будуть даруватися, будуть збиратися від дарувальників, від меценатів, передаватися дітям, дітям з родин, які потребують допомоги, які знаходяться в скрутних умовах, дітям ветеранів російсько-української війни, дітям тих, хто воює зараз, захищаючи нас, наш спокій на фронті проти Росії. Тобто ті діти, які, можливо, і не встигнуть отримати подарунки, а ми маємо допомогти дітям зустріти новий 21 рік святково, щоб вони не звертали уваги на ці проблеми дорослого суспільства. Тому подарунок дарується дітям, але ж пандемія, ми не можемо наражати на небезпеку наших дітей. Тому Дід Мороз, який подарував, він потім вітає їх, ну, наприклад, там у віконечко підходить дитина, а там на вулиці стоїть Дід Мороз, який помахав, сів там в машину і поїхав далі. Тобто, сучасний Дід Мороз. Сучасний Дід Мороз, вірніше, Санта-Клаус, Святий Миколай, Дід Мороз, ну і на ваше відповідаючі питання, Снігонька, не знаю, якось кілька років тому вона з'явилася на наших заходах, от вона тепер разом з Святим Миколаєм допомагає зробити це свято, допомагаючи робити його таким більш родинним, тому що чоловік і жінка – це є родина. І, власне кажучи, дотримуючись і підтримуючи саме ці гасла, ми завжди намагаємося провести заходи в такі теплі. Тому ідея ця була озвучена, була підтримана обласною державною адміністрацією і, як ви вже казали, ми провели презентацію. На презентації вже були присутні перші наші партнери, які одразу відгукнулися, ну, традиційні наші партнери. Це і пан Дмитро
який у нас представляє багато гарних організацій, і він сам про це розкаже, в якості кого він сьогодні з нами. І представники національних громад, таких як вірменська спільнота, тут же відгукнулися. І, наскільки я вже знаю, перерахували кошти на придбання подарунків для наших дітей, які будуть вітатися. Крім того, вже частина бізнесменів, ми будемо їх озвучувати завтра, післязавтра, ті, хто вже залучилися, тобто підведемо певний проміжний підсумок. Але, в принципі, прийняти участь може кожен. Є організація «Світочі мед дітей», є координатори, ми залишимо її дані по закінченню, можливо, ви там зможете показати їх у себе на сторінці. Це пані Вікторія Мірінкова, її телефон 067-613-42-40. Тобто можна зв'язуватися з нею, якщо є бажання допомогти. А допомога тут може бути будь-яка. Це і безпосередньо подарунки, це і ось буде Дмитро розказувати гарні ідеї. У нас ж виявилося, що санчасть зеленями на всіх не вистачить, тому треба машини. Відповідно, була пропозиція там з допомогою в цьому напрямку. Будь-яка допомога, щоб ми цей захід зробили і принесли свято дітям, які потребують, які не зможуть його отримати в силу тих чи інших проблемних питань, щоб свято було у них. Тому що в такі часи, а у нас, ну, останні роки війна, криза, тепер пандемія. Саме діти, нам здається, ну, ми там звикли дорослі, да? Ми ж боремося криголами вперед до певної мети. А діти, вони ж це сприймають дуже близько до серця, і їм треба допомогти зробити такий трішки затишок. А Новий рік, не знаю, як у вас, але в мене завжди асоціюється Різдво, Новий рік саме з цим затишком. Ви зазначили, що долучитися може кожен до цього проєкту, до цієї акції. Чи може він внести такий, скажімо, індивідуальний подарунок і особисто для привітати конкретної конкретну дитину? Так, да, зрозуміло, що ну, але алгоритм залишається. Тобто тоді він вже в костюмі Святого Миколая привітає, скажімо, ту дитину, яку він хоче привітати, або групу дітей. Жодних питань. Головне підхопити якісь цю ідею. Критерії є чи ні? До критерії цього чого? Критерії до подарунку. Можливо, критерії до вартості подарунку, що подарунок має бути там приблизно до 500 гривень. Ні, ми не обмежуємо вартістю. Зрозуміло, що це, ну, кулька там чи одна цукерка, це ми додамо до цього подарунку з інших. Тобто, ну, подарунок. Подарунок, який людина вважає, що він є, дитина зможе зрозуміти, що це подарунок. А тут вже будь-які варіанти. Пане Дмитре, все-таки уже вас проанонсували як активного учасника, як співорганізатора цієї акції, цього проєкту. Ви перед ефіром зазначили, що виникають проблеми. Які найбільші проблеми? Як ви їх будете вирішувати? І чи не виникає проблеми, що громадські організації, скажімо так, тягнуть ковдру одна на одну, що одна тобто кожен на себе, кожен на себе, що кажуть: ні, я головніша, ні, я головніша. Чи все таке порозуміння між громадськими організаціями існує, і спільна мета – це головне? В вашому вопросі три вопроса. Начну тогда з самого начала. Мне очень приятно представлять в Запорожской области проект «Рождественское дитя». Он уже в области у нас больше 10 лет. И этот проект начался в 1990 году. Он был основан Дэйвом и Джилл Кук. Они просто собирали подарки для детей Румынии. То есть они собрали пустые обувные коробочки и решили их наполнить, чтобы каждый ребенок получил вот эту обувную коробочку, наполненную какими-то хорошими детскими игрушками, вещами, конфетами. Вот так будут выглядеть подарки, которые от нашей организации мы предоставим в этот проект. Вообще, на самом деле, этот проект, о котором мы сегодня говорим, это всего лишь, ну, небольшая часть. Может быть, около 100-150 этих подарков будет выделено через этот проект. А на самом деле мы реализуем много хороших инициатив с детскими подарками через областную администрацию, через городскую администрацию, детские дома, через религиозные организации, через церкви. Поэтому мне приятно поучаствовать в одном из рождественских проектов. То, что мы представляем, и лично я, моя позиция такая, мы говорим детям о Рождестве.
Я рад Святому Николаю, Деду Морозу, конечно, это все приятно, но на самом деле проект «Рождественское дитя», он говорит о Рождестве Иисуса Христа, о том, что необходимо любить ближнего, обращать внимание друг на друга. Всегда, когда мы дарим эти подарочки, мы говорим о том, что если у тебя есть друг или подружка, и ты откроешь эту коробочку, и ты увидишь что-то там, чем ты можешь поделиться, ты обязательно поделись со своим ближним. То, о чем вы говорите, например, про общественные организации, кто там тянет на себя одеяло, кто главный или не главный. Ну, на самом деле, я на протяжении вот уже, наверное, последних 10 лет, мне очень приятно быть организатором разных проектов, и я понимаю, что только когда мы формируем платформы, то есть когда мы зовем, чем больше нас, тем меньше их. То есть когда мы зовем туда любых людей или организаций, которые могут быть полезными, и вместе мы реально можем сделать больше. И мне, например, не обидно, если мы дадим большой ресурс, а кто-то скажет, вот мы сделали проект. Для меня очень важно, чтобы каждый ребенок получил подарок. Вот это основная наша цель. И в условиях карантина я вижу, что я папа двоих детей. И мне сложно своим детям объяснить, что такое карантин, и то есть какие-то ограничения по получению подарков, то есть они будут иметь в этом году. Просто нам, взрослым, нужно в этом году потратить больше сил и больше приложить усилий к тому, чтобы наши дети получили діти мають, подарки. Батьки стануть, повинні стати більш відповідальними. Конечно. І зрозуміти, що життя, в принципі, залежить від рішень дорослих. Конечно. Если ты подарил подарок своему ребенку, посмотри, может быть, на лестничной клетке живет семья, и вы бы своей семьей могли бы наполнить какую-то обувную коробочку или какой-то пакет для этих деток. Посмотри в свой подъезд, посмотри на свою улицу. Ну, просто нам необходимо уже научиться видеть не только себя в этом мире и свои потребности, но просто нужно научиться видеть и других людей. И допомагати щирим серцем. Да, конечно. Ну, точно кто-то живет хуже тебя. Ну, это 100%. Посмотри, чем ты можешь поучаствовать. Але не всі активісти вважають одноразові святкові акції для дітей-сиріт правильними. Чому Юлія Павлова, менеджерка проєкту «Дитяче екосело», пояснила нам в коментарі. Тож слухаємо її прямомову. Діти не розуміють, чого вони хочуть насправді. Вони пишуть, чи то перше, що їм прийде в голову, що вони можуть собі там уявити і замовити, або це роблять за них люди, які працюють в цих закладах. Бувають діти більш такі впевнені собі, бувають діти більш розм'язливі, і хтось може собі замовити смартфон, чи там планшет, а хтось замовляє просто якусь ляльку, чи шкільне обладнання. І потім, коли ці дарунки дуже нерівнозначні зачастую, отримують ребята, і починається страждання, заздрість, конкуренція, якісь там обіди, сварки, збудження, скандали, і потім це свято перетворюється на якесь випробовування. Це ж стосується солодощів, бо звісно, що всі ми любимо солодке, особливо в дитинстві, але у багатьох дітей, майже у всіх сиріт, є якісь проблеми зі здоров'ям, які не дозволяють їм їсти ці цукерки без шкоди для здоров'я, і це буде висипання, алергія, дерматити, генурези, просто якась там дуже збуджена нервова система, якісь розлади з харчуванням, і потім дітей буде дуже важко привести до ладу. Але що ми можемо зробити, щоб принести дітям і свято, і користь? Ну, по-перше, ми можемо їх пригостити корисною їжею, корисними солодощами, фруктами, які не визивають алергії. А також ми можемо зробити для дітей концерти, майстер-клас з ними провести, зробити якісь там святкові прикраси. Те, що для дитини буде нагадувати про індивідуальну взаємодію, індивідуальний контакт, бо більш за все ці діти нуждаються в взаємодії з дорослими, взаємодії в якомусь такому індивідуальному контакті зі своїм персональним дорослим. Пусть це буде просто волонтер, який приїжджає там не один раз на рік, а він приїжджає до дитини декілька разів на рік, вони з ним якось спілкуються, і у них з'являється якийсь такий індивідуальний контакт, бо саме це для дітей дуже-дуже важливо. Важлива мотивація до освіти, до творчості і індивідуальна взаємодія зі своїм власним дорослим. Це був коментар Юлії Павлової, менеджера проєкту «Дитяче екосело». Отже, панове, є що прокоментувати, є що додати? З удовольствием.
классный комментарий. И, но иногда мы, вот взрослые, смотрим на детей и мыслим по-взрослому. То есть, что вот, в общем, хорошего, а что может быть плохого в этом всем и так далее. Думаем, ну вот, может быть, не надо это делать и так далее. Мне кажется, вот с тем, с чем мы сталкиваемся, у нас на Новый год все детские дома и все интернаты мешками получают конфеты, а потом целый год эти дети бедные не видят этих конфет и так далее. Вот, у нас, может быть, кому-то попадется лучший подарок, кому-то худший подарок, но я считаю, что самое большое зло посмотреть на то, что много проблем в этом всем, и взять и ничего не сделать, то есть, ага, дети поссорятся, дети расстроятся, дети обидятся. Ну все, значит, делать ничего не будет. Я вспоминаю детство. Я думаю, что каждый из нас вправе сейчас вспомнить свое детство и подумать, сколько радости и счастья мы получали от вот этих маленьких подарков, которые нам делали наши родители. Поэтому всегда, когда мы дарим, стараемся подарить подарки, мы всегда детям говорим о том, что ты получишь подарок. Это классно, это здорово для тебя. Но посмотри в свой подарок, чем ты можешь поделиться. Если мы настраиваем так детей изначально, что твой подарок, ты им можешь послужить и ближнему, и другому, тогда ребенок, он никогда не будет думать о том, что кому-то попало что-то лучшее, его обделили и так далее. А если еще и родители учат так своих детей, что порадуйся, ну, научись радоваться, что у кого-то лучший подарок, ну, пусть у тебя в сердце будет надежда, что в следующем году, возможно, и ты получишь лучший подарок. Я думаю, что вот такими вещами к детям мы должны апеллировать, особенно в эти праздники. И так мы воспитаем хорошее общество. Пане Владиславе, пишут листы діти. Чи дослухаються дорослі до побажань дітей? Чи це просто привітання, якісь листівки? Я насправді хочу теж долучитися і відповісти пані. Те, що було сказано, дуже гарні, правильні слова. Вони називаються «Соціалізація дитини в суспільстві». Є навіть предмет, можу прочитати лекції, можу курс лекції прочитати з того зразу. Але ми говоримо про проєкт зараз. Я про те, що сказано правильно, але зрозуміло, що ніхто не намагається замінити соціалізацію дітей, які залишилися без батьківської опіки або інших проблем, одноразовою акцією на Новий рік або на Різдво. Це є один з заходів, які в комплексі протягом всього року відбувається. Є спеціальна установа, є спеціальна організація. Тому зрозуміло, що ніхто не збирається доводити дітей, як от пані хвилюється до діареї, ми хочемо подарувати свято. Хочемо подарувати свято і дитині, і оточуючим її. Взагалі, якщо вже розмовляти, хто ідеальний, для ідеальності, з точки зору педагогіки, набагато краще, щоб подарунок цей подарила дитина дитині. Взагалі було б класно. Доволі класно, щоб ці діти дійсно побували на заходах. До речі, всі керівники наших підвідомчих закладів, це театрів, музеїв і філармонії, відгукнулися на цю акцію, і вони нададуть можливість цим дітям побувати на виставах, які ми будемо зараз планувати. Ми їх трішечки ще не анонсували, тому що не було розуміння, чи буде локдаун, чи не буде. Тепер ми розуміємо, що до Нового року немає. І відповідно, ми будемо проводити з обмеженнями, але певні заходи. І там ми теж, дітей, це теж подарунок від наших колег. Тому це таке, окрім подарунків, окрім подарунків чи окрім фізичних, ще моральні. Фізичні, моральні, чи будуть вони співпадати з тими листами, які написали? Напевно, 100% ні. Тому що я, наприклад, знаю, що знаходиться, ну, по минулих роках в коробках, які зараз Дмитро казав. Це неочікувано для дітей, але це класно. Насправді, там немає смартфонів, там немає там, не знаю, там телевізорів, але там є душа людей, які дарували ці подарунки, збирали родинами і дарували частинку свого тепла комусь іншим дітям, навіть тих, кого вони ніколи не побачать, ну, можливо, хтось там відгукнеться, бо там є критичка. Тому давайте кожен буде робити те, що вміє робити максимально, а напередодні Різдва Христова, напередодні Нового року, ще, напевно, раз в 10 чи більше для тих дітей, які і для своїх, і для тих дітей, які поруч і не можуть отримати цих подарунків. Я підхочу вашу ідею і немножко скажу, чим будет этот подарок особенным для каждого, потому что этот подарок собирала семья. То есть этот подарок собирала семья в Соединенных Штатах или в Канаде, и это подарок от семьи,
к ребенку. Они все очень разные, эти подарки. И очень, я думаю, будут там много разных приятных вещей. И подарки отдельно для мальчиков, отдельно для девочек. На каждую вековую категорию. Да, и еще мы сейчас планируем подключить волонтерскую группу, которая во время карантина, мы ее создавали, когда мы доставляли продукты питания пожилым людям, когда только начался карантин, и мы заботились о том, чтобы пожилые люди оставались дома. У нас есть очень классная волонтерская группа. Так вот, сейчас эта волонтерская группа послужит доставкой к этим деткам по адресам. То есть эти волонтеры, они берут эти подарочки, едут по адресам, оставляют их перед дверью, выходят на улицу, машут деткам в окошко, и детки вот с таким хорошим настроением машут в ответ. Вот так ми плануємо це зробити. Чи є вже на сьогодні подарунки і скільки взагалі плануєте охопити дітей своєю увагою? О, відверто будемо про це знати завтра. У нас якраз такий проміжний збір зранку. Будемо розуміти, хто що додав. От я сказав, що, наприклад, близько 100 дітей отримають подарунок у вигляді відвідування заходів наших закладів. Є ці коробочки, є, наприклад, бізнесмени, які вже, це вірменська спільнота, фінансово підтримали, там будуть подарунки придбані організаторами. Є бізнесмени, які, наприклад, нададуть послугу в своїх лікарнях для дітям. Це теж буде один з подарунків, скажімо, може надто практичний під Новий рік, але теж подарунок для дітей, які мають проблеми, які стоматологічні. На якому етапі зараз цей проєкт? І коли, ми власне, вже почнуть ми діти? Ми його збираємо. А коли діти почнуть вже отримувати подарунки? Ну, ми збираємо, плануємо, що з 19 числа на Миколаїв вона почнеться. А далі вже будемо в залежності від того, скільки у нас подарунків. 150 вже точно є цих подарків. І ще 500 подарків ми плануємо через другий проєкт з обласною адміністрацією реалізувати і службу по ділам дітей. И через городскую службу по делам детей так будет больше сотни подарков. Поэтому... Ну, а якщо залучиться, ми мріємо, що долучиться достатня кількість і представників бізнесу, то... А посадовці долучаються? Звісно. Я поруч цим проєктом і напроти вас. Ну, ви як організатор можете долучитися, а ваші колеги? Звісно. Є коментар, який з'явився під час анонсу. Наталя написала, щодо назви проєкту «Подаруй посмішку». Чому так часто використовують слово «посмішка»? Адже це скептична, іронічна назва. А усмішка – це лагідна, м'яка, привітна. Зокрема, так пише український мовознавець Олександр Пономарів. То чи звертали ви увагу на те, на відмінності між словом «усмішка» і «посмішко»? Але так, коротенько. Ні. Ну, і для організаторів, і для мене жодних саркастичних нот в посмішці не було, але можу вже намагатися викрутитися на пустому місці. Ми хочемо навчити наших дітей, завдяки нашим акціям, навіть в скрутні ситуації, дивитися на ці проблеми зверхньо. Чи можуть звичайні громадяни просто долучитися? Чи це дійсно більше орієнтована акція на громадські організації, на колективи, скажімо так? Там ми відкриті. Чим більше нас, тим менше їх. Поэтому здесь никто не будет тянуть одеяло на себя, и с большим удовольствием я буду радоваться, если кто-то там в Фейсбуке или еще где-то, пишите, обращайтесь, выставляйте туда фотографии, как вы посещаете. Ну, это же мотивирует всех остальных участвовать в этих классных, добрых рождественских проектах. Если это станет загальным рухом, то это же здорово. Не обов'язково это потом передавать все, например, в Запоріжжі, чтобы мы потом повезли это в пологи. Если вы заорганизованы в пологах, то, будь ласка, давайте разом в рамках цієї акції. Наша ідея, яку ми запропонували, ви підтримали, подарували. Здорово. Скажіть, будь ласка, можна долучитися як благодійнику, чи можна і попросити, щоб звернули увагу на певну родину, певну дитину? Так. Як ці списки формуються? Знову-таки, той же самий телефон, який у вас, ті ж організатори, вони, як, умовно кажучи, штаб цієї акції, відповідно, списки, будь ласка, тому що, ну, зрозуміло, що ми, ну, не ставимо перед собою якісь амбітні цілі усіх охопити, зрозуміло, що, напевно, ми не встигнемо, але, якщо, тобто, відповідно, якщо ми почуємо про ту чи іншу дитину, то зрозуміло, що ми будемо намагатися їй допомогти. Друзі, ще залишилося багато інформації поза увагою, але це вже звертається безпосередньо до організаторів, до Владислава Мороко, до Дмитра Матюхіна, до, в принципі, всіх організаторів благочинних організацій, громадських організацій, які є
співорганізаторами і учасниками проєкту «Подаруй посмішку». Долучатися до благодійного проєкту «Подаруй посмішку» закликали наші гості. Це директор департаменту культури, туризму, національності та релігії облдержадміністрації Владислав Мороко та керівник громадської організації «Міський центр допомоги» Дмитро Матюцин. Маєте прізвища знайомих, яким дійсно потребують, які потребують уваги, тож теж можете сповістити. Хочете стати чарівником? Долучайтеся теж. Ну або просто подаруйте одне одному усмішку. І залишайтесь суспільним. Юлія Сфронова, Айла Філонко. Бажаю вам вдалого дня і гарного настрою. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».